Справу слухала суддя Заводського районного суду Зінаїда Сухаревич. Ухваливши клопотання прокурора та адвоката, вона зробила засідання закритим для журналістів. Вислухавши думки учасників процесу, суд ухвалив задовільнити клопотання прокурора відповідно до частини 2 пункту 3 статті 27 КПК України проводить розгляд даного клопотання в закритому судовому засіданні. Прокурор Вадим Балабан клопотав про запобіжний захід у вигляді тримання під вартою 60 діб. Адвокат підозрюваний просив суд відпустити під власне зобов'язання. Анастасія Скороченко народила в себе на балконі, коли вдома знаходились ще двоє її малолітніх дітей. 30-річна жінка підозрюється у вбивстві своєї новонародженої дитини, тіло якої знайшли 7 лютого у смітнику. Згідно з висновками експерта, смерть наступила в результаті асфіксії. Крім того, новонароджений отримав 22 удари ножицями. Ні, не 21, а 22 удари було нанесено. Да, ножицями. Провину Анастасія визнала. Після повернення з нарадчої кімнати суддя оголосила рішення. Суддя ухвалив клопотання задовільнити частково, застосувати до Скороченка Анастасії Ігорівни. 7.09.87 року народження уродженки міста Миколаєва, підозрюваного вчинення кримінального правопорушення, передбаченого пунктом 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, запобіжний захід домашній арешт, заборонивши її в період часу з 7.00 до 19.00 залишати місце проживання. Щоправда, суддя обмовилась, підозрюваній залишати місце проживання забороняється у вечірній час – з 19 до 7 години ранку. Прокурор рішенням суду залишився незадоволений. Ну, зверталися з клопотанням щодо тримання під вартою, але задовольнили частково, як ви чули. Домашній арест тільки вечірній час. Ну, будемо думати щодо апеляції відносно даного рішення. Залу суду підозрювана покинула разом із адвокатом, який мав відвести її додому. Та від'їжджаючи від будівлі, допустив зіткнення автомобіля із припаркованою поруч машиною. Запобіжний захід «Домашній арешт» для горе-матері встановили до 7 квітня 2018 року. Втім, прокуратура має намір апелювати. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.